Дніпро – найбільша річка країни. Головне джерело найважливішого ресурсу для життя людини – питної води. Вона знезаражується хлором. І цей хлор наразі знаходиться через корупційні схеми у приватних руках. Аульська хлорпереливна станція знаходиться у Дніпропетровській області. Цілісний майновий комплекс АХС, а саме земля, водойма, під'їзні колії, заводські приміщення, інфраструктура, обладнання – усе це належало комунальному підприємству Дніпропетровської обласної ради – Аульська хлорпереливна станція. Щорічний оборот підприємства сягав 100 мільйонів гривень. Але зараз держава не контролює стратегічний об'єкт ані фінансово, ані технічно. Рішення Дніпропетровської обласної ради комунальне підприємство «Аульська хлоропереробна станція» віддали в довгострокову оренду 49 років товариству з обмеженою відповідальністю «Аульська хлоропереробна станція», тобто фактично в приватні руки. Весь виробничий процес і надалі відбувається на території та обладнанні комунального підприємства АХС, а прибутки отримує ТОВ АХС. Обласний бюджет через це недоотримує 40-50 мільйонів гривень щорічно. Крім того, за інформацією ЗМІ, така схема готує підприємство до приватизації за заниженою вартістю 3-4 мільйони гривень. У 2017 році Аульську хлорпереливну станцію все ж таки вирішено було перевірити на предмет, чи не потрібно передати її з приватного керівництва до управління комунального підприємства. Але висновки комісії, які виявилися дуже невтішними, не задовольнили Дніпропетровську обласну раду. Незадоволення було геть дивним. Свій протест висловив представник комісії облради з питань житлово-комунального господарства, тобто той, хто перший зацікавлений у поверненні хлорпереливної станції під управління державного органу. Але чомусь вийшло геть навпаки. Комісія фактично захистила передачу у приватні руки найнебезпечнішого підприємства регіону. Дива та й годі. Чому так? Дивіться далі. Питаннями ЖКГ в облраді опікується заступник голови області Валерій Безус. До цього його в області знали як людину, що займалася реформами у сфері водопостачання. Запам'ятайте це прізвище, бо ви побачите його і в установчих документах на товариство з обмеженою відповідальністю «Аульська хлорпереливна станція». Щоправда, це інший Безус – Олег. Та з'явився він на станції одночасно із призначенням свого, як кажуть наші джерела, родича на високу посаду. А от Валерія Безуса ЗМІ одностайно називають людиною першого заступника голови області Святослава Олійника. Ба більше, схема незаконної приватизації, коли замість комунального підприємства приходить приватне з ідентичною назвою, була реалізована багаторазово на різних об'єктах і керує схемою саме Безус. Олійник в розмові із нами запевняє, будь-яка інформація про нього – то брехня. Попытка привязать меня к каким-то компаниям – это экстраполяция собственного воровского нутра. В чем здесь криминал, коррупция или еще что-то? Ну, я думаю, что это просто экстраполяция больного воровского разума. За словами Олійника, він ніколи не займався ніяким бізнесом, окрім юридичного. І збитки отримувати не звик. Є інші люди, я к ним отношусь, які не займаються тим, що їм не свойственно. Я ніколи не працював в ЖКХ. Никогда не был технарем. У меня никогда не было грузового какого-то транспорта, который ремонтируется и так далее. То есть я прекрасно знаю, что если я начну этим заниматься, я буду терпеть убытки. Але навряд чи від хлоропереливної станції пан Олійник отримує збитки. З 2016 року ТОВ АХС, як монополіст, безпідставно підняв розцінки на постачання хлору на третину, що, звісно, принесло чималі щорічні надприбутки у десятки мільйонів гривень. А ще це вплинуло на зростання тарифів на водопостачання для звичайних українців. Їдемо до Дніпроводоканалу дізнатися, то які стосунки у хлорпереливної станції із головним водопостачальником, наскільки змінилися тарифи і чи проводили тендер на закупівлю хлору. Та нікого з керівництва на місці немає. І хоча зустріли нас дуже ввічливо, надати відповідь так і не змогли. Юрій Володимирович, а скажіть, будь ласка, от преса прийшов, хочуть пообщатися. Пам'ятаєте, як тоді так-то приходили? Хочуть пообщатися з кимось із руководителів. Если вам мы с Киева, обов'язково скажу, что мы с Киева. Они говорят, вот стоят возле меня. Хотите, я вам дам трубочку, они вам потолкуют тут. Нам бы хотелось с вами поспілкуватися так просто нормально, чтобы вы, как споживач цієї продукции, я маю на увазі підприємство, трошки нам пояснили там деякі речі, тому що ми не до кінця розуміємо. Можна так зробити? Говорити на тему аульського хлору його основний споживач Дніпроводоканал захотів з нами не дуже. А на станції, куди ми поїхали, познайомитися із керівництвом, навзагалі мало не побили.
Це... Тут знімати не запрещається. Ви відділі. Який закон мені забороняє це робити? Тут режимне підприємство, пожалуйста. А ви можете мені довести, що воно режимне, тому що ви є приватна компанія. Ви не можете бути режимні. Ви можете зараз зателефонувати і сказати, що я тут, і через вас сконтактуватися. На якому основанні буду тривожити свого руководителя? Найстрашніше в корупційній історії те, що відбувається вона із надзвичайно небезпечним підприємством. Окрім матеріальних збитків державі, які було завдано передачею станції в приватні руки, ми проаналізували, які існують ризики через непідконтрольність підприємства державі. Комунальне підприємство АХС – потужне хімічне підприємство по виробництву рідкого хлору. Один з найнебезпечніших об'єктів з точки зору техногенних катастроф та небезпеки життю тисяч людей. На підприємстві може знаходитись одночасно до 275 тонн хлору. На даний час виробнича потужність становить понад 10 тисяч тонн хлору за рік на 200 мільйонів гривень, що забезпечує потреби підприємств ЖКГ рідким хлором, який використовується для знезараження питної води у понад 220 містах та населених пунктах України, Молдови, Республіки Білорусь. Монополіст виробництва хлору Східного регіону України. Також станція є постачальником хлору до територій так званих ЛНР та ДНР. Але все по порядку. Справа в тому, що наразі існує мораторій на перевірки підприємств. Це пов'язане із антикорупційною ініціативою уряду країни. Але зворотнім боком такого рішення стало те, що зараз ніхто не перевіряє і такі об'єкти, які вкрай небезпечні. Государство взяло такой курс, сначала объявлять какие-то такие штучные моратории или там ведомственные. Ну и как мы знаем, что вот последние фактически 2-3 года полные моратории на какого-то рода проверки. Для меня это, скажем, дико. І якщо підприємство, що контролюється державним органом влади, має одну ступінь відповідальності, то про ситуацію на приватному підприємстві можна тільки здогадуватися. Любой бизнесмен, он как бы затачивается на что? Вложить меньше, получить больше. Так? Поэтому, как правило, любой бизнесмен что делает? Он первое, на чем экономит, это он старается экономить на вопросах безопасности. Пожар или какая-то другая техногенная авария, которая может произойти на подобного рода объектах, она может вести к тисячам жертв. Це реально. Наразі Аульська станція постачає хлор навіть до так званих ДНР та ЛНР. І ніхто їм в цьому не перешкоджає, бо структура керується не державою, а приватними особами. Уявити собі, що може статися на об'єкті, який невідомо як охороняється, зважаючи на те, що Дніпро зовсім близько від зони АТО, навіть страшно. Адже хлор – це бойова небезпечна речовина, смертельна для людини. Ще в 19 столітті вперше була застосована ця рідина, цей матеріал для знезараження води. А вже ми знаємо, що в Першій світовій війні хлор використовувався як отруйний газ і дійсно призвів до загибелі значної частини людей, до пошкодження здоров'я. Органів зору, слизової оболонки і невідворотних наслідків для здоров'я. Про те, як страшно жити людям поблизу таких об'єктів, навіть значно менших, коли в країні війна, знають, за словами пані Тимочко, жителі так званої сірої зони АТО. Була загроза, що попали уже в будівлю попали, то снаряди падали поблизу. А це попали в будівлю і була загроза, що ємність з хлором розгерметизується. Тому зразу евакуювали наших працівників звідти. Восени була ж величезна там аварія, навіть кілька днів не було знезараження води, а снаряди лягали так близько і так такі були щільні обстріли, що працівників не дозволяли працівникам. У цій корупційній історії мали би розбиратися правоохоронці та відповідні контролюючі органи. Але у хід слідства почали втручатися деякі народні депутати. Парламентарій Андрій Денисенко надіслав депутатського листа до начальника Дніпропетровської обласної поліції з вимогою пояснити йому, на якій підставі відкрили кримінальне провадження. Одне з кількох у справі аульського хлору. Зважаючи на те, що Денисенка пов'язує тісна дружба із Святославом Олійником, та на те, що аульська станція знаходиться не на території виборчого округу Денисенка, подібну поведінку можна розцінювати як тиск на слідство. Указано, що... Они не имеют права обжаловать действия следователя, что не соответствует действительности, потому что согласно статье 214 Уголовно-процессуального кодекса, там есть требования относительно того,
как должно вноситься сведения в ЕРДР. Из того, что мне известно на сегодняшний день, то есть я руководствуюсь тем, что у меня есть, то я не видел, например, ни одной жалобы в прокуратуру либо в суд. Хотя из практики этих жалоб должно быть уже сотнями. Это один момент, который мне непонятен. Второй момент мне непонятен, опять-таки, почему обращается не в суд и не в прокуратуру, а обращается к народному депутату. И почему обращается именно к Денисенко. Ми вирішили запитати в самого пана Денисенка, чим він керувався, коли надсилав такого листа. Та це виявилось непросто. Спочатку ще у Дніпрі була спроба листування у месенджері кілька разів. Потім у Верховній Раді справжній детектив. Пишемо Денисенку. З ложі преси бачимо, що присутній у залі депутат все читає та ігнорує наші цілком вічливі прохання про зустріч. Потім телефонуємо та марно. Нарешті він виходить з сесійної зали, впізнає нас, посміхається, тисне руку, але спілкуватися відмовляється. Пане Андрій, я вам прийшов. Я точно з вами не буду спілкуватися. Чого? Дивна поведінка, чи не так? Ми ж навіть не сказали, що хочемо спитати. Та, мабуть, є причина. Про неї далі. Місцеві громадські організації намагалися займатися питанням корупційних схем із Аульською хлорпереливною станцією вже давно. Та стикалися із надто повільною реакцією правоохоронців на свої запити. Ситуація жодним чином не змінювалася. Тож громадські діячі об'єдналися та дали прес-конференцію, на якій поставили питання про екологічну загрозу, а також корупційні зв'язки в обласній раді Дніпропетровщини. Що отримує від цього громада? Це і видатки, це і те надходження, які мають бути. І ми бачимо, що і орендна плата, в тому числі 5 чи 10%. Хлорністкі речовини, і це вже було в історії і СРСР, коли в Кемерово просто були кілька десятків людей, була аварія на такому типі підприємства. Туди навіть приїздили швидкі допомоги, і всі в таких марлевих пов'язочках там і попадали всі лікарі. Також вони повідомили пресі та глядачам прямої трансляції про те, що до їхньої боротьби залучилися журналісти проєкту «Стоп корупції». Останнє речення у зверненні підприємства до народного депутата. Вони просять, у зв'язку з чим звертаємось до вас та сподіваємось на вашу підтримку вирішення порушеного питання. Я не знаю, як це розцінювати, і я це розцінюю як конфлікт інтересів. Тому, керуючись нагодою, в прямому ефірі прошу органи НАБУ та НАЗК перевірити по факту причетності народного депутата Денисенка до конфлікту інтересів відповідно до закону України про запобігання корупції. Тому що, як розуміти, коли підприємство звертається до народного депутата та просить підтримку у вирішенні порушеного питання. В той самий час у Києві представники Стопкору зареєстрували з приводу незаконної передачі надзвичайно небезпечного об'єкта у приватні руки інформаційні запити та звернення до Служби безпеки України, Генеральної прокуратури України. Ми також готуємо документи для НАБУ та НАЗК для розслідування цієї справи.